Кічко, де ти взявся? Я тебе цілий ранок чекала. Дурний, що він прийшов. Не знав би обсудів нещастя. Ох, мені лихо, а що там за нещастя? Тобі лихо? О-хо, не знаю кому. Здорово, Степанчику. Вітаю, засватавшись. Спасибі. То це увечері й до Уляни за рушниками прийшлеш? Прийшло, бо. Боже ж вам допомагає? Спасибі. Прощай, Уляна. Іди здорово. Олексій. А чого там? Чого ти не сердишся? Як то він не сердиться? Ти правда, що ти йде за нього? Так що правда? Чи це ж та, як Кременченка, що гол купався? Чи це ж та, як дівчинонька, що я женихався? Гляну, гляну, ну. Як мені тут те, що прислав за рушниками, а тут? Зоро, зараз пастила ти мене. Якщо це правда, що ти йдеш за спіцька на посміх на весь город, за божевільного, за дурня. Брешо! Брешеш, брешеш, брешеш! О, це вже ти, голубчику, брешеш. Тривай лише, я ще не зовсім дурний. О, це бач, покаже, коли ще він не бреше, що в мене просто не всі вдома. А коли ще вони посходяться? Біда сталася. Не зумів пальців перелічити.